Hello dear, I'm happy to welcome you on my channel. Привіт усім, рада вас вітати на каналі англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо огляд теми 11-ї In the Playground на гральному майданчику. І сьогодні ми вивчимо ще дуже багато різноманітних слів, які стосуються саме нашого відпочинку на майданчику. Але перш за все, давай повторимо вже ті слова та вирази, які ми вивчили на минулому занятті. Почнемо з найпершого заняття за цією темою. Park – парк. Gate – ворота. Read the paper – читати газету. Skip – стрибати на скакалці. Play football – грати в футбол. Play with a toy car – гратися з машинкою. Climb monkey bars – повзати по рукоходу. Ну і playground, дитячий майданчик, звичайно. Сьогодні ми продовжуємо вчити ті речі, які є у нас на гральному майданчику, які нам знайомі з дитинства. Swing, гойдалка. Slide, гірка. Sandpit, пісочниця. Давай з тобою ще раз повторимо ці слова за диктором. Swing, slide. Sandpit, swing, slide. Okay, that's right. Swing, slide, sandpit. Усі слова на літеру S, до речі, зійшлися у нас тут. Exercise 2, вправа друга, listen and chant. Прослухаємо зараз і повторимо у ритм. Look, we are on the swings. We can go high. We are on the swings. We can go very high. Look, we are on the swings. We can go high. We are on the swings. We can go very high. Look, поглянь, ми на гойдалках. We can go high. Ми можемо підійматися високо, високо. Ми на гойдалках. We can go very high. Ми можемо підійматися дуже високо. Звичайно, коли ми гойдаємося, ми ж можемо дуже-дуже високо підлітати. Але ми маємо бути дуже обережними. Давай повторимо з тобою ще раз цей чант. Look, we are on the swings. We can go high. We are on the swings. We can go very high. That's right, okay. Вправа третя, listen and repeat, read. Ну що ж, давай з тобою зараз прослухаємо за диктором, прослідкуємо за цим текстом. Текст про Тома та Мію, які граються у пісочниці in a sand pit. А потім вже ми прочитаємо. Tom and Mia are friends. They are in a playground. They are playing in the sand pit. They are making a big tower. They are having fun. Tom and Mia are friends. Tom і Mia – друзі. They are in the playground. Вони на гральному майданчику. They are playing in the sand pit. Вони граються у пісочниці. They are making a big tower. Вони роблять велику башту, будують. They are having fun. Вони розважаються. Прочитай ще раз цей текст самостійно та виразно. Вправа 4. Speak about the picture of exercise 2. Чим займаються діти на малюнку у вправі 2? І запиши. Давай з тобою перейдемо на віртуальну дошку і поглянемо, чим же діти займаються на гральному майданчику. They are swinging, вони катаються на гойдалці. They are playing with balloons, вони граються з кульками. They are sliding, вони катаються на гірці. Переходимо до нашого робочого зошиту. Перше, вправа, label the pictures, підпиши малюнки. Swing, slide, sandpit.
Подивися, як ці слова пишуться у нашому підручнику. Вправа друга – complete. Необхідно дописати речення. Look, we are on the swing. Поглянь, ми на гойдалці. We can go high. We are on the swing. We can go very high. Необхідно для цього завдання згадати той чант, який ми робили з тобою, розглядали у нашому підручнику. Ось, давай поглянемо на нього. Ось у цьому чанті є усі слова, які необхідно підставити. Давай тепер поглянемо зараз на третє завдання. Read. Fill in. Прочитай та заповни. Tom and Mia are friends. Том і Мія – друзі. They are in the playground. Вони на гральному майданчику. They are playing in the sand pit. Вони граються в пісочниці. They are making a big tower. Вони будують велику башту. They are having fun. Вони розважаються. Playground, sand pit, tower. Вправа четверта. Tick across. Тепер ми з тобою прочитаємо три твердження, і ми маємо з ними або погодитися, або спростувати. Pit is in the playground. Pit на гральному майданчику. Yes. Погоджуємося. He is on the swing. Він на гойдалці. No. He is on the slide. Він на гірці. He can slide. Він може спускатися вниз, так? Кататися на гірці. Yes, he can. Звичайно, може. Сьогодні на нашому відеоуроці ми познайомилися з новими словами. Swing – гойдалка, slide – гірка, sand pit – пісочниця. Вивчили чант та читали текст про Тома і Мію, які є друзями, які граються разом. Робили опис картинки грального майданчика. Що ж, на сьогодні все. That's all for now. Thank you for your attention. Дякую за увагу. Goodbye. See you next time. Вчимо нові слова.